На 10-15% у середньому зросли ціни на ліки у аптеках Ужгорода. Хоча не обійшлося і без окремих випадків підвищення ціни удвічі на популярні медикаменти. Але це поодинокі явища. Потрібні ліки я знайшла. То, що мені треба, і ціни такі доволі сносні. Дефіцит, як і був, коли, а так то такого ще я. Ну, то, що мені треба було, все є. Сердечні є, обезболюючі є. Ну, я доволі. Ліки подорожчали, як то кажуть, але ну, це таке життя. Не все є, що потрібно. Йодосену нема, допустимо, йодених препаратів зовсім нема. Нема зеленки, нема бинтів. Тобто такі якісь речі, а такі інші ліки є. Корвалола нема, чогось нема. От таких дрібних, знаєте, що ну, в таких екстрених випадках, які потрібно старшим людям. Оцього нема. Ну, більше, ніж на 10%. Більше. Більше, особливо на імпортні препарати. Ліки я поки що маю. Я поки що маю, а далі буде. Будемо, що логістика запрацює. Поки що все знайшли. Ну, ми зазвичай користуємося тільки банальне там панадол, ібупрофен і так далі. В аптеках, слава Богу, все є поки що. Ціни? Не підвищились взагалі. Ну, то, щоб я так помітила, щось кардинального не підвищилось. Поки що все є з того, що потрібно, спокійно можна знайти. Ріст цін та перебої з постачанням ліків пов'язані з бойовими діями на територіях, де розміщені українські фармацевтичні заводи та склади, а також підвищення попиту під час війни. Попит є, як скажемо, здоровий, так і нездоровий. Здоровий попит – це люди, Міністерство охорони здоров'я спростило процедуру. Тобто, перше, можна виписувати не електронні рецепти, тому що ми знаємо, що зараз електронна система не працює всюди ідеально. Другий варіант, тобто це на паперових рецептах. Інший – це не прив'язка вже до сімейного свого лікаря, тому що ми розуміємо, що людина, яка пішла з Харкова, з Донецька чи іншого регіону, зараз свого лікаря не знайде, і наші лікарі це активно робили, виписували рецепти, і люди могли отварити. Нездоровий – це коли люди в хаосі, чи треба, чи не треба, скуповують ліки, препарати першої необхідності. Попри те, що Міністерство охорони здоров'я збільшило на 25% закупівлі ліків для західних регіонів через наплив переселенців, у дефіциті препарати для пацієнтів на замісній терапії, діалізі, онкохворих. Питання забезпечення інсуліном, попит на який теж зріс через збільшення кількості інсулінозалежних людей серед біженців, на особливому контролі уряду та обласної влади. За інсулін, як раніше було, треба було в залежності від форми випуску інсуліну, треба було доплачувати, це зараз є безкоштовно. Тобто за наявністю рецепта є держави, які допомагали і інсуліном, тобто в поставленні сімейним лікарям, сімейні лікарі видають. Щодень зранку маємо інформацію по залишках інсулінів, по кожній аптеці. Так, наприклад, до прикладу, за вчорашню добу зайшло до 600 флаконів, там 580-600 флаконів вони за день уходять. Тому що ми, ну, або по телефонному дзвінку, що у нас там з'явилися ліки, люди лишаються, формують такий міні-реєстр по аптеках, там, де вони вже ну, постійно вибирають. Анатолій Пшеничний каже, чимало препаратів мають аналоги. Тому варто звертатись до лікаря, аби підібрав вам замінник і дозу. Також не потрібно робити запас ліків наперед, це веде до дефіциту. У Закарпатті, порівняно з іншими регіонами, ситуація із забезпеченням медикаментів нормальна. У краї не працює лише 10% з 850 аптечних закладів. Запас ліків у лікарнях на рівні 30%. Близькість кордонів сприяє поставкам медикаментів та гуманітарної допомоги з різних країн.